Вже маю можливість поспілкуватися з першим спікером цієї години. Це Володимир Лепушинський, директор департаменту монетарної політики Національного банку України. Пане Володимире, вітаю. Дякую, що ви приєднуєтеся до інформаційного марафону. Пріоритети монетарної політики у воєнний період для того, щоб досягати цінової стабільності. Розкажіть, будь ласка, що робить зараз Національний банк для того, щоб ми розуміли, що ціни будуть зростати на основні продукти, але так, що українці це витримають. Так, звичайно, Національний банк в цих складних умовах тримає ситуацію під контролем. Зокрема, звичайно, що зростання цін є. За підсумками минулого місяця зафіксовано інфляцію 13,7%. Це, звичайно, суттєве зростання цін, втім, не рекордне, на щастя. Звичайно, що з огляду на те, що у бізнесі зростають витрати, багато підприємств фізично знищені активи, порушені ланцюги постачання, і це все не може не відбуватися на цінах. З іншого боку, Національний банк разом з урядом він вживає заходів для того, щоб таке зростання цін воно не перейшло в неконтрольоване русло. Зокрема, з боку Національного банку було зафіксовано обмінний курс гривні. Це стримуватиме погіршення очікувань та подорожчання насамперед імпортованих товарів. Були знижені податки, в тому числі непряме оподаткування імпорту, що також стримуватиме ціни. На період воєнного часу більшість тарифів на житлово-комунальні послуги вони зафіксовані. Крім того, наразі з боку уряду існує адміністративне регулювання цін на низку продуктів харчування та паливо. І також з боку стримання цін фактором виступає те, що окремі сільськогосподарські культури вони є в надлишку через обмежені можливості експорту, і це тиснетиме на ціни на такі продукти в бік зниження. Я так розумію, що зростання інфляції – це така загальносвітова тенденція. Для того, щоб ми розуміли, в якій ситуації Україна, нагадайте, будь ласка, цифру, яка закладалася в бюджет на 2022 рік по інфляційним показникам, щоб ми розуміли, які корективи внесла війна в цю ситуацію. Ну, наскільки я пам'ятаю, те, що закладалося в проєкт бюджету, це близько 6%. Можливо, той прогноз переглядався, але звичайно, що наразі інфляція є загальносвітовою проблемою. Ми спостерігаємо, що зокрема і через військову агресію Росії на світових товарних ринках достатньо суттєво зростають ціни як на продовольство, так і на паливо. Відповідно, це також прискорюватиме інфляцію в багатьох країнах, і, зокрема, через те, що Україна є значним експортером, зокрема, і зернових, є одним з лідерів в експорті таких товарів, як, приміром, соняшникова олія, то за нашими оцінками, близько 5% населення в світі відчують значне зростання цін на продукти харчування, і для них це дійсно буде проблемою, оскільки на окремих ринках Україна була провідним постачальником продуктів харчування. Я хочу просто одним реченням сказати нашим глядачам, чому ми говоримо про інфляцію, тому що тривале зростання рівня цін відображує зниження купівельної спроможності громадян. І зараз ми повинні розуміти, з чим бореться, що утримує, вірніше, Національний банк. І щодо регулювання цін на певні продукти харчування, хочу вас запитати, як довго вистачить запасу міцності, тому що різницю, я так розумію,
на утримання цін на продукти харчування буде перекриватися Кабінетом міністрів України. Чи правильно я розумію? Ну, там різні підходи існують по регулюванню цін, зокрема, приміром, на таку важливу компоненту, як ціни на паливо, там встановлене регулювання, яке і ціна все ж таки залежить від світової ціни. Звичайно, що адміністративне регулювання цін – це є такий певний тимчасовий захід. І він застосовується саме з огляду на виклики війни. Але Україна, звичайно, залишається ринковою економікою, тому це такий захід, скажімо, який є ефективним в короткостроковій перспективі. В цілому, за оцінками Національного банку, звичайно, що інфляційний тиск він збережеться, але за підсумками року інфляція, за нашими оцінками, буде близькою до 20%. Тобто, звичайно, що це високий показник, але в історії України були і набагато вищі цифри. Тому завдяки тому, що ситуація залишатиметься під контролем, то, звичайно, інфляція буде високою, але не рекордною. Прив'язка інфляції до облікової ставки. Чи буде Нацбанк міняти облікову ставку? Я бачу по повідомленнях, що вона зараз на рівні 10% і не змінюється. Поки що не змінюється. І як це вплине взагалі, чи впливатиме на економічну активність, на кредитування і так далі? От поясніть, будь ласка, цей взаємозв'язок. Наразі через те, що вплив облікової ставки за таких умов він є досить обмеженим. Національний банк прийняв рішення поки що відкласти питання про зміну облікової ставки на майбутнє, коли економіка запрацює більш нормальному режимі. Тому поки що основним каналом впливу Національного банку, зокрема на ситуацію з цінами, є фіксація обмінного курсу. Що стосується кредитування, то наразі завдяки державним програмам і завдяки діям Національного банку з підтримки банківської системи кредитування відновлюється. Насамперед йдеться про кредитування під посівну, оскільки є потреба обігових коштів для підприємств сільськогосподарського сектору, і від цього залежить безпосередньо продовольча безпека. І наразі ці обсяги кредитування вони зростають. Водночас, якщо ми говоримо про перспективу, то у перспективі, звичайно, що Національний банк розглядає облікову ставку як основний свій монетарний інструмент, і після нормалізації економічної ситуації, після того, як облікова ставка знову зможе виконувати свою роль як основного інструмента впливу на інфляцію, Національний банк буде вже вирішувати питання про рівень облікової ставки, який дозволить знизити інфляцію до цілі 5%. Поясніть, будь ласка, фантастичну ситуацію, коли під час війни збільшується рівень депозитних вкладів в банках України. З чим ви це пов'язуєте? І чи не виглядає це дивним для нас і для вас? Можливо, це певним чином незвичне, оскільки ситуація, скажімо так, далека від нормальної. Ми маємо економіка і банківська система зараз працює за умов війни. Але та робота, яка була проведена з реформування банківської системи, і ми фактично були готові до різного розвитку подій, завдяки тому, що і економіка, і фінансова система, вона в цю воєнну ситуацію, вона увійшла з достатньо гарним запасом міцності, ми маємо таку ситуацію. Тобто є довіра до банківської системи, є зростання
Це насамперед проявляється у зростанні вкладів. Наразі це демонструє те, що от ті роки реформування, вони не були згаяні. Тобто не пройшли проведена... дарма, так би мовити. Маємо закінчувати, пане Володимире. Дякую вам за включення. Спасибі. Дякую. Ці складні терміни пояснили, як могли в нашому ефірі. Я сподіваюся, зрозуміло. Володимир Лепушинський, директор департаменту монетарної політики Національного банку України.